Привіт, друзі! Сьогодні у нас розпаковка від видавництва Мальопус. Тож приступаємо. Так, цю частину відкрили. Зараз цю відкриємо. Так, що в нас тут в наявності? Накладна, це потім. Так. Так, в нас тут Хімерніша планета, це друга книга цієї серії. Хімерна планета повинна бути. Так, це перша книга з цієї серії. Далі в нас книга «Натисни ресет. Історія вигорання в індустрії комп'ютерних ігор». Я заказав їх дві штуки. Так, раз. Два, це друга. Далі в нас йде манга «Пророцтво», перший том. Теж дві штуки замовив. Це другий. Далі йде манга «Шлях домогосподаря», перший том. Також дві штуки замовив. Далі. Скільки бумаги. Зараз одну хвилинку. Далі в нас йде «Скотт Пілігрим», том 4. Дві штуки. Це новинка. Так, «Скотт Пілігрим», том 1, одну штуку замовив. Це до замовлення. Так, далі. Кулінарна книга «Гаррі Поттера». Дві штуки замовив. Це друга кулінарна книга. Так, далі в нас йде новинка. Щойно-щойно буквально вийшла. Це кулінарна книга про всесвіту гри The Elder Scrolls. Дві штуки замовив. Так, це друга штука. Далі в нас «Блудборн», «Жага зцілення», це в нас, здається, другий том. Так, по-моєму, другий. Так, новинка «Блудборн», цих дві штуки я замовив. Далі в нас іде «Блудборн», новинка «Вороняча пісня», це точно третій том. Далі. Це теж «Вороняча пісня». І щось у нас там ще є. Ага. Ух ти, яке гарне видання. «God of War. Перекази і легенди». Здається, така м'якенька. Цікава палітурка. З чогось такого зроблена матеріалу. Я їх дві штуки замовив. Так, ось другий. Ну, цікаве таке видання. Так. На цьому все. Дякую.